такі черги сьогодні в обласній дитячій лікарні неспроста. Адже з уже традиційним візитом на Закарпаття завітали провідні фахівці Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Це нам велика допомога, тому що зараз, ви розумієте, враховується все – і економічний чинник, і загалом люди дуже часто скаржаться, що квітків важко дістати, отримати. Тому це дуже добре, тому що батьки мають можливість на місці в нас, в Мукачеві, бути проконсультовані і їхати лише по потребі. Цей маленький хлопчик свій перший діагноз почув, коли йому був усього один день. Тоді лікарі порекомендували батькам одразу робити операцію на серце дитині. Вага дитини була 2 кг 700 грамів. Да. Робили операцію з відключенням серця. Співпраця Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова із Закарпатською обласною дитячою лікарнею дуже тісна та злагоджена, адже слідкують уважно за кожним маленьким пацієнтом. Кого просто дивляться на, запрошують на консультацію, а когось направляють у Київ, а кого треба негайно, значить, ми на зв'язку, телефон, є така дитина, народилася, треба срочно, вони організовують, ми там чекаємо, привезуть з Закарпаття. У нас з Закарпатської області у відділенні, у нас відділення на 40 коек. За рік у нас проходить десь близько 100 дітей з Закарпатської області, це ті, що лягають до нас. За 9 місяців поточного року на обліку в обласній дитячій лікарні стоїть більше 2000 дітей. За 9 місяців 2019 року в нас на обліку стояло 2370 дітей, 647 з важкою патологією. Це найчастіше тетрадофало, дефекти міжшлункової перегородки, дефекти міжперицердної перегородки, атрезії легеневої. Це важкі тетрадофало і атрезії, це врахуються одні з важких вад серця. Завдяки діагностиці електрокардіографії, УЗД-діагностиці, і ми настільки можемо бути впевнені в цих діагнозах, в діагнозах вад серця, і тому батькам приходиться після встановлення вади у нас, ми відсилаємо на вищий рівень, тобто в кардіохірургічні центри. Найбільше ми співпрацюємо з інститутом Амосова. Варто сподіватись, що така співпраця допоможе вчасно встановити хворобу і допомогти діткам одужати якомога швидше.